З понеділка, 16 травня, у більшості міст та областей України запрацювала система автоматичної фіксації порушень правил дорожнього руху, що була вимкнена з початку повномасштабного вторгнення Росії. Почали працювати камери в автоматичному режимі, мукачі почали працювати по вулиці Франка, також біля епіцентру, це у нас 772 кілометр. Плюс 500 метрів у Ракошеніна запрацювала, це 780 кілометр плюс 750 метрів, яка фіксує транспортному засобі в автоматичному режимі, які порушують, тобто порушують правила дорожнього руху, і їм приходить на домашню адресу, тобто це порушення. Крім технічних пристроїв, дороги Закарпаття щодня моніторять патрульні поліцейські. Також хочу наголосити, що не лише працюють на трасах М06, H09, М24, М23, не лише камери в автоматичному режимі, також працюють так же само, самі поліцейські працюють, використовують трукам, він використовується лише в ручному режимі, згідно доручення департаменту від 2019 року, який фіксує транспортні засоби, які порушують правила дорожнього, саме швидкісний режим. Там правило 12.4, також може бути, якщо є дорожній знак про обмеження швидкості, і так же само потім виносимо адміністративні постанови. Зазначається, що крім швидкості, пристрої фіксуватимуть ще ряд ознак. На Карпатській області фіксують камери, які розпізнають обличчя осіб, які, можливо, перебувають у розшуку. Працюємо у посиленому режимі, стараємось викладатися не на 100, а на 200%. Ми звертаємо увагу на всі правопорушення без виключення. За статистикою, перевищення швидкості навіть у воєнний час залишається однією з основних причин ДТП – з травмованими та загиблими. У початку 2022 року було зареєстровано 959 дорожньо-транспортних пригод, із них 109 – це із потерпілими. Також попрошу водіїв бути уважними і пильними на дорозі. Водії порушують не лише швидкісний режим, а також вони не виконують вимоги дорожньої розмітки 1.1, яка розмежовує транспортні потоки протилежних напрямків, чи порушують пункт правил 8.5.1. Це також є більш таким фактором, який спричиняють дорожньо-транспортні пригоди. Не виконують вимоги дорожніх знаків, це знаків пріоритетів, а також дорожні знаки 2.2, проїзд без зупинки заборони, так само, коли виїжджають на ту ж трасу, або ті ніхто не звертають уваги на транспортні засоби, які проведуть, наприклад, на головній дорозі, він другорядний виїжджає, не подивиться, і маємо дорожньо-транспортну пригоду. Треба бути дуже уважним на дорозі. Прилади фіксації правопорушень в автоматичному режимі вже запрацювали у місті Хуст, Мукачево та на деяких відрізках автошляхів Закарпатської області. Водіїв закликають дотримуватися правил дорожнього руху, поважати один одного на дорозі та не створювати небезпечних аварійних ситуацій.